Так, яка ситуація? Знов намочив я желатин. Він вже десь години 3-4. Він вже так розчинився, якби. І ставлю я на водяну баню. Фактично я роблю. Так, трошки менше газ. Я роблю зараз трошечки сильніший клеєвий розчин на основі желатину, води і цієї штуковини, антисептик, такі від грибків всяких там. Я попередньо зробив півлітрової банки. Я засипав пів пачки 25-грамового желатину і дав корок цього антисептика. Ну, на мій погляд, якби трошки заслабенький клеєвий розчин. Я промазав, то було перед вихідними, воно все просохло вже чітко. От. І я вирішив промазати ще раз. Тобто вже фактично треба робити левказ. Ось. І вирішив зробити ще клеєвий розчин, сильніший, фактично ще так раз. Тобто я взяв півлітри води, тобто не ще так раз, то фактично, стоп, так, ще так раз, фактично, виходить, я взяв півлітри води і дві пачки желатину, тобто виходило то 1:8. Ну, ніби так взагалі-то і там ще переглядав відоси, по-різному роблять, але це також має право на існування. Ну, зараз подивлюся, що получиться. Я хочу ще раз це, як то кажуть, розчинити на водяній бані і ще раз прогрунтувати ці деталюшки. Лишу на ніч і завтра буду робити левказ вже на цьому розчині. Може ще сьогодні. Побачимо. Так, поки що виключаюся, зараз, думаю, кільканадцять хвилин і включуся, як це виглядає. Так, пройшло трошки часу і наш желатиновий клей фактично вже розчинився. Чуть-чуть він там. Ось зараз я закінчу, то кажуть, я вже виключив газ, роздам ще цього антисептика і залишу на деякий час, щоб воно якби заспокоїлося, остигло. А потім я знову розігрію так достатньо гаряче, ну так, я думаю, то в межах 50-70 градусів, і тоді буду промазувати ці деталюшки ще раз. Так, два корка даю цього антисептика. Цікаво реагує так. Я на минулу консистенцію давав один корок, а там фактично було півлітрової банки. А тут у нас виходить півлітрова банка. Значить, два корки. Є. Ну, такий запах лікарства. Якийсь такий. Ой, яка гарна картинка. Отака от картинка гарна. Чого собі? Thank you.
Зараз я розмішаю і це все розійдеться. Так, ну що ж, я розмішав. І вже воно має якісь. Тут воно на світлі таке жовтувате, а взагалі тут типу. Так, хочу зафіксувати декілька думок, декілька спостережень, декілька моментів. Що ж, розвів я желатиновий клей, то желатин. З самого початку це виходило десь 1:16, тобто одна частинка клею, 16 частинок води. То так якби пів банки води, півлітрової і пів пачки 25-грамової желатину. Ну там настоялося, я потім на водяній бані допрацював. Якби розчинилося воно все. От, ну мені видалося то за рідким розчином. Ну цим же ж розчином я був обробив перший раз всі деталі. І мені здалося, що це так якби трошечки заслабенький розчин. Потім я зробив в два рази сильніший. Це вийшло 1:8. Одна частинка клею, 8 частинок води. Також це все зробив на водяній бані. Ну, попередньо додаючи цей клотримазол. І він видався загустий. Не то, що видався загустий, він реально став загустий. Я потім швидко в той же момент, то получалося півбанки води літрової, тобто понад пів літри води і дві пачки 25-грамової желатину. Тобто пів літри води і 50 грам желатину. Воно виявилося дуже густе. Я відлив від цієї ємкості третину. Ні, не так. Так, це так пів літри, я відлив третину і додавив води. Не знаю, як то можна буде потім порахувати. От. Але виходить, що це було півлітрової банки 50 грам желатину. Ні, півлітрової банки води і 50 грам желатину було загусте. Я відлив третину просто в іншу банку, а сюди долив води. Тобто, ну, це такий, якби, якийсь компроміс, мені здається, що ще трошки загусте. Ну, я пройшовся, в принципі, цією рідиною по деталях, і досить гарно такий шурухаві з'явилося. Ну, планую зараз варити левказ на цій... На цьому клею. Не знаю, буде загустий, не загустий, побачимо. Якщо буде загустий, то добавлю води. Ось таким чином. Такі спостереження. Ну що, пройшовся я тут фактично, виходить, два рази желатиновим клеєм. І так трошечки крутануло ці деталюхи. І зараз я покрив ще з цієї сторони, от. Сохне. Думаю, що трошечки його верне назад, бо дуже так його крутануло. Ті менші не крутануло, бо вони фактично були, вони, по-перше, менші, а по-друге, вони, я їх фактично намазував клеєм, таким ПВА таймбондом, коли проклеював до фанерки, щоб різьбити. Відповідно, воно тут вже тримало, і його тут фактично не крутануло. А якщо і крутануло чуть-чуть, то не критично. Ось. Отут виглядає достатньо критично, якби
Але я, ну, я з тим якось дам раду. Щось придумаю, походу. Так, розчиняю я клейовий розчин, який затверд, я його зберігав в холодильнику. Перед тим я ним ґрунтував цю різьбу, ну і тут ці різьбочки я ґрунтував. Стоїть холодильник, затверд. І зараз я хочу розчинити, розігріти. Так, приготував оліфу, гліцерин, яйко. Потрібно нам буде жовток з нього. І крейда шампанська. Він вже фактично розчинився. Клейовий розчин. Так, водичка, о, достатньо гаряча. Так, я виключаю газ. І в цю консистенцію я буду додавати зараз крейду. Ну, все-таки трошки ще, може не треба, не буду вже включати, хай доходить. Водичка дуже гаряча, не втримаєш. Думаю, градусів 70-80 є. Ну, є така думка, що якщо буде за потужний, за сильний клейовий розчин для левкасу, ну, то буде відчутно. Походу побачимо. То я просто добавлю води. Ну, так я капаю, щоб було відчутно, що воно достатньо тепле. Що ж, насипаю крейду. Крейду я зараз нічого не в сенсі не пересіюю. Вона тут ніби така непогана. Достатньо якісна. Планую засипати прямо з цього мішечка, а потім всю ту консистенцію, яку я приготую, я через таку капронову шкарпетку пересіджу. Ну що, я думаю, можна починати засипати. Дуже файно. Дуже файно воно втягує. Ну, рекомендують не перемішувати до тих пір, поки не насититься клей крейдою. А він має насититися, ну, ми побачимо, звичайно. Він має насититися. Тобто вона має так зрівнятися з розчином і, ну, правда, не знаю, чи мені ще того вистачить. Дуже гарно воно впитує. Напевно, вся консистенція піде. Він ще вся крейда піде. Така в мене думка.
бачу. Дуже гарно, так воно впитує. Швиденько. І крейда швиденько закінчується. Буде дуже недобре, якщо вона закінчиться передчасно. Я вже почав хвилюватися. Що впитує так, що дай Боже, як в суху землю. Так, ще трошки. Мій крайди ніби достатньо буде. Такий магічний, захоплюючий процес. Типу треба насипати так, щоб трошечки було зверху. Щоб воно клей наситився крейдою і чуть-чуть зверху якби припудрити сухеньким. Так, ну ось така історія. Якби клей наситився, і я просто припудрив. Припудрив зверху, десь місцями проглядається рідина. Так, якби цього достатньо. Ну, скажімо так, на третину збільшилася. Десь на відсотків 25-30 збільшилася ємкість візуально. Ну що, тепер починаю мішати, перемішувати. Легенько. Водичка достатньо тепла. Думаю, градусів 60. Так, і зараз буду додавати спеції. Так, ну що, ще є трошки комочки. Водичка градусів 60. А консистенція наша, думаю, 40-50 градусів. Ну вже якби. Так, додаю. Добавляю корок гліцерина. Корок гліцерина. Корок оліфи. Так, щоб не нахляпати.
корок оліфи. Ух, який то захоплюючий процес, скажу я вам. Ну, це не все ще. Це ще не все. Ще зараз буде, йде в дію яйко. Яйко. Не просто яйко. А жовток. Так. Вона зараз не захляпатись. Так, то ще не просто жовток, а пів жовтка. Так. Ще поки помішаю трохи. Добре. Пів жовтка, значить, треба ще то акуратно. Акуратно. Чистого жовтка. Ну, насправді я жовток більше люблю, ніж білок. Не даремно. Ай-яй-яй. Так, добре. Добре. Да, то процес. Хватит. Вот так вот. А тут хай буде так. Короче, процес капец. Так. О. Так, то на бік. Працюємо далі з тим. Ох, яка у нас тут смачна жижа. Насправді яйце, оці от речі, як оліфа і гліцерин, працюють як пластифікатори. Але, звісно, річ, вони ж є жирні. І вони хочуть відділитися від води. Тут же ж на основі води все. Відповідно, яйце, якби, яйце, якби, жовток яйця, працює як такий посередник між тими всіма складовими, скажімо так, які так якби між собою не дуже хочуть поєднуватися. Поєднює і непоєднювальне, скажімо так, яйце. Жовток яйця. Ще яйце служить як додатковий закріпляючий елемент на майбутнє. Типу, довше прослужить, і з часом це тільки буде, це покриття ставати сильнішим і сильнішим. Ну, такі от легенди. Побачимо. Ну, запах просто шикарний. Напевно, оліфа додає, ну, все це в комплексі. Запах вам не передати. Просто не передати. Смачний запах, скажімо так. Ну, класно. Ну, так якось виблискує. Дуже цікаво.
Так, вирішив трошки ще запалити вогню, щоб трошки ще підігріти більше. Так, я думаю, достатньо. Щоб це гіце зараз не зварилося. Наше завдання, щоб воно розчинилося тільки, а не зварилося. Так, ну що, воно вже настоялося, воно вже розчинилося дуже файно. На мій погляд. Тепер я хочу перецідити. Перецідити другу банку. Запах неймовірний, я вам скажу. Запах неймовірний. Так, відмив цю банку. Тепер перелию. Тепер перелию то все сюди. Такі от маніпуляції. Ну що зробиш? Що тут дієш, та? Така от смачна консистенція. Дуже смачно виглядає. Прям дуже смачно. Ну, цією консистенцією будемо працювати далі. Так, лишаю, хай собі остигає. Потім, думаю, в холодильник і після цього трошки пізніше буду наносити ливкас. На холодильник треба ставити, накривши вологою тряпкою, щоб не засихала, не робилася кірка така. Так, потім ще включуся.